В Україні чи за кордоном? Літо – сезон масових відпусток. Куди пакують валізи харків'яни і чи пакують взагалі? З цим питанням наші кореспонденти звернулися до містян та експертів галузі. Смаки харків'ян щодо місця літнього відпочинку різняться. Хтось надає перевагу Україні, хтось вирушить у закордонні мандри. По Україні, да. Скоріше всього, во Львов. Культурна столиця і взагалі дуже подобається сама атмосфера Львова, тому що там дуже багато музикантів, дуже багато людей, які розполагають к собі і чувствуєш себе комфортніше там. За даними досліджень, цьогоріч дві третини українців залишаться у державі і поїдуть відпочивати на вітчизняні курорти. Влітку люди традиційно надають перевагу відпочинку біля моря. Натомість попит на екскурсійні тури зменшується, говорить експерт з питань туризму Ольга Красикова. Традиційно влітку люди більш подорожують з відпочинковою метою. І тому море або гори, море більше, безумовно. Стосовно Одеси, можу сказати, що користуються попитом відкрившися напрямок авіасполучення між Харковом та Одесою. Тому що авіаквиток не набагато дорожчий, ніж залізничний. Популярністю, каже експерт, користуються і тематичні тури Україною. Приміром, поїздки на фестивалі, гастрономічні тури, сплави на байдарках. Якщо говорити про закордонні напрямки, то тут також є свої фаворити. Традиційна Туреччина, незважаючи на те, що вона подорожчала значно у порівнянні з минулим роком, це є фаворит сезону. Але завдяки тому, що Харківський аеропорт відкрив свої двері для рейсів за різноманітними напрямками, це і Грузія традиційно вже, це і Кіпр, це і повернувшися Туніс, це і європейські напрямки – та, наприклад, Париж. З Харкова можна полетіти прямиком на Париж. Ще один популярний напрямок у харківських туристів – Єгипет влітку не є сезонним, говорить експерт з питань туризму. Причина – дуже спекотна погода у літні місяці. На туристичному ринку цьогоріч з'явились і нові тенденції. Це подорож випускників замість випускного банкету. Дві подорожі були Україною. І одні таки спромоглися зустрічати, наприклад, перший свій дорослий ранок на Гверлі. І одна подорож була замовлена Чехія і Угорщина. Якщо говорити про екскурсійні тури, приміром, автобусні поїздки Європою, то влітку вони користуються меншою популярністю, ніж восени чи навесні. Наразі харків'яни бронюють тури на осінь. У топі вподобань – Італія, Угорщина, Швейцарія, Австрія. Причому люди надають перевагу турам, у яких можна побачити одразу кілька країн. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, «Вечірні новини».